Доброго ранку, 7.30. Ми розпочинаємо інформаційний день п'ятниці, 20 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без пригод. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 49 викликів. Більшість з них – це скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Патруль виявив двох нетверезих водіїв за кермом. Дорожньо-транспортних пригод не сталося. Патрульні зафіксували 43 випадки порушень правил дорожнього руху. Порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови під час кермування. А також зафіксували непристібнені ремені безпеки і невімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч надзвичайних подій в місті не трапилося. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Нога повідомила, за ніч народилося 6 дітей, 5 хлопчиків та 1 дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кг 900 грамів, найменша – 3 кг 250 грамів. Перший сервісний центр Open Space презентують сьогодні у Хмельницькому. Відкриють його у приміщенні будівлі за адресою Гагаріна, 4. Тут у спрощеному режимі з допомогою електронної черги жителі області зможуть зареєструвати народження дитини, подати документи для оформлення шлюбу, зміни імені чи повторно отримати якийсь документ. Про це повідомив начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. За його словами, процедура триватиме від 3 до 30 хвилин. Хмельницький центр Open Space стане 7-м в Україні. Понад 400 жителів області захворіли на кишкові інфекції від початку року. Це на чверть більше, ніж було у 2017-му, повідомила завідуюча відділенням Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Ярош. Найчастіше збудник потрапляє до організму з їжею, зокрема з тими харчами, які продають на стихійних ринках. Влітку ж імовірність підхопити кишкову інфекцію зростає через спеку, бо продукти швидко псуються. Михайло Жила далі. Центральний продовольчий ринок Хмельницького. Продавчиня Алла торгує овочами у павільйоні відкритого типу. На ринку працює 20 років. Приходите частенько, прилавочок є, все, криша, нічого не капає, все добре. На прилавках усі харчі, якими торгують на ринку, потрапляють після санітарної експертизи. На ринку продукція, яка реалізовується, піддається обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Багато хвороб, які є в нас, хворіють і люди, і тварини однієї тої ж самої хвороби. І шляхи передачі зазвичай то є м'ясопродукти і, звичайно, молочна продукція. Сплачує за лабораторну перевірку товару його власник. Якщо це молочна, мається на увазі сирі сметана, воно має 6,03 і 2,40 молоко. М'ясо 39 гривень і 38 копійок. А це місце стихійної торгівлі, поблизу зупинки громадського транспорту «Філармонія». Жінка продає овочі та молоко. У мене все нормально, просто я не можу нести, мені дуже важко. Чому торгує у невстановленому місті, жінка не пояснила. Не каже, звідки привезла товар і чи є у неї довідка, що він відповідає санітарним нормам. Купуючи харчі саме на таких стихійних ринках, покупці ризикують здоров'ям, вважає завідуюча відділенням кишкових інфекцій Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Ярош. Стихійні ринки – це завжди практично істочник інфекційних захворювань, в першу чергу кишкових інфекцій. І вони були завжди, ці стихійні ринки, і завжди були іменно істочником, тобто центром епідрозрідника. Рік за цей період було до 300 з лишнім випадків на кишкову інфекцію, то в цьому році вже вище 400 випадків з лишнім на кишкову інфекцію. Михайло Жила, Володимир Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. І маємо повідомлення про перебіг клубного чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон», який триває в Угорщині. Голова Федерації каної Хмельницької області Віктор Флорчук повідомив про свої особисті результати та команди, за яку він виступає. Учора в категорії «Сеньори Д-22» – це вік спортсменів понад 40 років. На дистанції 500 метрів він у складі київської команди здобув бронзову нагороду. Нагадаємо, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів із 43 країн світу. Це близько 6 тисяч веслувальників. Змагання на цьому не завершуються, вони продовжуються до 22 липня. Продовжується і наш ефір на каналі «Поділля Центр». Я передаю слово своїм колегам із ранкового шоу. А ми з вами зустрінемося о 8:00.